Триває якраз саме сезон більшості овочів, фруктів, смакота така. І час навчитися кармінгу. Це мистецтво перетворювати будь-які овочі та фрукти на прекрасні справжні шедеври. Ну, справжні квіти можна навіть побачити все, що захочете. Можна лише не тільки здивувати гостей власного свята, а й стати світовою зіркою. Адже з кармінгу проводять навіть національні та, бо навіть більше, всесвітні змагання. Майстер-клас з орудування ножем. І не боялася нічого, пройшла і кореспондент «Ранку з Україною» Наталя Книга. Кукурудза, цибуля, порей, звичайна білокочана капуста, яблука та трохи екзотичних фруктів – все це за мить перетвориться на вишуканий овочево-фруктовий букет завдяки карвінгу, себто вирізанню. І саме тут починаються справжні дива. Я проворачую кість, щоб зробити в цю сторону. Тоді менше у нас движення різних відбувається. І проворачиваю знову, і у нас виходить от готовий лепесточок. Карвінг як мистецтво зародилося 1000 років тому на далекому сході. Майстри Таїланду з кавуна вирізають справжні айстри, а китайські карвінгісти – величезних міфічних драконів. Ярослав карвінгом займається більше 10 років. Говорить, достатньо щодня по 10-15 хвилин вправлятися з ножем, аби навчитися витинати гістівні скульптури і візерунки. Це добре для розвитку себе, для моніторики рук, ну і якщо у вас є діти, то це їх дуже відвлікає. Ось так за мить за допомогою серповидного ножа з яблука виходить листя клену, а з кабачка – справжня біла троянда. Центр рози, він уходить у нас вниз, і кожен послідовий ряд лепестків, він немножко ниже, ніж предыдущий. Тоді у нас срабатує ефект іменно цвітка. Для карвінгу підходять чи не усі овочі та фрукти. І ті, які поєднуються в традиційних салатах, і несподівані композиції. Задля краси усе можливо. Кожен знайде те щось для себе смачненьке. Для когось це перчик чилі, а для когось смаковитий інжир. За правильних температурних умов такий букет може простояти до кількох діб. Овочево-ягідну красу можна придбати за 500 гривень. Або ж зробити власними руками після майстер-класу. За 3 години Ярослав обіцяє навчити з огірка робити ніжну пелюстку, а гарбуза – кошик. Щоправда, не безкоштовно. Урок обійдеться у 100 умовних одиниць. Наталія Книга, Ігор Ліпінський. Ранок з Україною.